Цінну лінію продовжують наші славні земляки. Перш ніж перейти до сьогоднішніх лауреатів, я хотів би виразити подяку, оголосити подяку Рамазановій Наталії Павлівні за активну багаторічну діяльність на ниві популяризації творчості українського поета-романтика Михайла Петренка та у зв'язку з 200-річчям від дня його народження. Будемо продовжувати далі. Дякую. Пропагувати творчість Петренка. Усім хай щастить. Ваша колега з школи мистецтв теж заслужила цю подяку. Оборозна Наталія Миколаївна, вона активну участь брала в 200-річчі і зараз продовжує передачу. Донецької обласної краєзнавчої організації і від імені редактора газети «Донеччина» Ігоря Зоца відзначити нашого краєзнавця, журналіста Виниченка Олександра Петровича, запрошую сюди, якому від імені газети «Донеччина», від імені правління обласної організації присвоєно високе звання «Почесний краєзнавець Донеччини». Я вручаю цю нагороду. Власкор газети «Донеччина» багаторічний, який обходив не тільки Покровщину, Красноармійщину, Гришинську землю, але Добропільський район, Олександрівський, Донецьку область добре знає. Так що, Олександре, велика вам подяка за це посвідчення, диплом і такий знак. Знак я дав вам? Ні, вам не знаю. Знак, я показав. Так що, будь ласка. Дякую. Мої віка, мрії не збувають. А сьогодні не те, що я мрія обов'язково отримаю. Просто я побачив вас, я дуже радий і зворушений. Дякую. І ви раді. Продовження доброї справи Михайла Петренка. Перш за все, декілька слів буквально про цю премію. Коли ми в 2012 році, бачите, почали активно пропагувати творчість Петренка, вшановувати його пам'ять, у мене виникла ідея, ну як віддячити оцим людям, які працюють отак,